Міжнародного конкурсу «Врятуємо планету разом» ми розпочинаємо другу частину очного захисту учнівських STEM-проєктів «Врятуємо планету разом». Ми очікуємо на нашому зв'язку наші гості з Америки, як тільки вони приєднаються, ми обов'язково запросимо їх до слова, також мають бути гості із Канади. А далі ми йдемо по нашому плану захисту наших STEM-проєктів, які є у програмах опублікованих і в наших соціальних мережах, і надіслані кожному учаснику нашого конкурсу. Якщо будуть побажання, ви можете всі свої пропозиції, думки, відгуки писати нам в чаті. Ну і наголошую, що основний приз винахідник року 2023 отримає 1 червня, в День захисту дітей, де буде грандіозне нагородження юних винахідників у всього світу, тому що сьогодні в нас беруть участь здобувачі освіти із Канади, із Америки, із Болгарії, із Румунії, із Польщі, із Хорватії, із Австрії. І, можливо, ще хтось приєднається, так як от Грузія сьогодні зробила нам приємну несподіванку, і, можливо, ще хтось захоче підтримати наших юних винахідників. Ну, так як у нас і було вже минулими нашими STEM-заходами, звучала неодноразово ідея виїзної STEM-лабораторії. Це була наша мрія, про яку ми могли тільки мріяти. Ну, але, якщо ви не знаєте, як робити, спитайте у дітей. І наші діти взялися за реалізацію практичної цієї ідеї, тому що наші незмінні волонтери, друзі з Латвії, надали нам такий транспорт. Ми спільними зусиллями з усіма вами його відремонтували. І що з того вийшло? Наразі це є STEM-проєкт Smart Bus for Peace. Розумний автобус заради миру. Запрошуємо презентувати свої напрацювання Михайла Куляка та Дмитра Барана. Це ліцей номер 22 та ліцей номер 11. Всіх вітаю. Всіх вітаю. Мене звуть Куляк Михайло Віталійович. Мене звати Баран Дмитро Ігорович. І сьогодні ми вам презентуємо перший в Україні проєкт Smart Bus. Так, ви можете самі себе переключати. Наша мета – це створити проєкт мобільної лабораторії. Цільова аудиторія – це є заклади освіти. Цінність – це реалізація проєкту. Сприятиме залученню активних, креативних, молодих людей із добре розвинутим логічним, критичним та технічним мисленням. Це суттєво підвищить рівень освіти у місті Івано-Франківську та навіть за його межами. Ми плануємо наш проєкт. Наш проєкт є максимально актуальний. Наш проєкт є максимально актуальний. Він дасть змістовне дистанційне навчання без візуального екрану комп'ютера, що допоможе зберегтися від дітей і не тільки. Другою перевагою є змістовне цікаве дозвілля дітей у канікулярний період. Так, третьою перевагою є мотивація до науково-пошукової діяльності цікавих винахідів. Четвертою перевагою – проведення благодійних акцій, інтелектуальних розпродаж, заходів тощо, за допомогою яких ми збираємо гроші на допомогу з нашим ЗСУ. П'ятою перевагою є компенсація відсутності в навчальних закладах сучасного обладнання для дослідницьких робіт. Шостою – це є бажання дітей до цієї лабораторії. Певно, хочу відео. Наші мотивативні словні, які бачать.
щоб можна було показувати усім різні цікаві проекти, як їх реалізовувати. А також тут дуже різні програми для нашого проєктувального приладу, і будемо виготовляти різні такі довідяльні речі, набори, які діти можуть конструювати і вивчати фізичну якість. Ми маємо тут і радіо, і ліхтар, які заряджаються ресурсом, маємо генератор, який дозволяє нам тренувати і безпечно навчатися. Всі часові гігієни, зокрема безпортовки і дезінфектори, які теж створили наші вихованці. І навіть наш водій має ключі вже з виготовленим оберегом на майбутньому нашому станку, який ми хочемо придбати. Так що отак ми будемо навчатися і запрошуємо всіх до цікавих схем подорожей. Смарт-бас – це круто! У школі. 62% хочуть уже започаткувати власну справу, стати активними учасниками соціального підприємництва. Також ми плануємо реалізувати дану ідею розумного автобусу. Це мобільна STEM-лабораторія для дистанційного навчання, яка міститиме різні модулі, пристрої, установки, міні-компоненти, комплекси для демонстрації різних напрямів реалізації концепції розумного будинку та розумного міста. Демонстрація визнає зазначених моделей для учнівської, студентської молоді та їх батьків суттєво підвищить інтерес до вивчення у навчальних дисциплін, зокрема, STEM предметів, фізика, математика, біологія, хімія, 3D-моделювання, інженерія, комп'ютерний дизайн, 3D-друк. Навчання буде здійснено відповідно до навчальних програм загальноосвітніх та закладів позашкільної освіти. Також будуть програми, розроблені спеціально нашими вчителями, з допомогою яких ми зможемо вивчення в школі знання закріпити на практиці, що дуже полегшить вивчення та дасть корисний досвід. Так, складові модулі SmartBus. Це обладнання для шкільних експериментів, хімічні реактиви, комп'ютерна техніка, сонячні панелі, безрядовий інтернет та очищувачі повітря. Кількість цих модулів та їх склад може динамічно мінятися і доповнюватися. Напрямки і теми виїзних демонстрацій будуть розширюватися надалі. Також, як ви бачите, усередині смарт-бас буде комплектований спеціальними поличками для речей, зручними сидіннями для довгих подорожей та екраном для проведення презентацій. Також в автобусі буде встановлений 3D-принтер для того, щоб ми навіть в поїздках могли друкувати 3D-моделі, розроблені нами та нашими друзями, які з майбутнього прийдуть на наш гурток, за допомогою навичок 3D-моделювання. На наступній картинці ми бачимо подушки, які пошили наші друзі для збереження комфорту поїзду. Також частина з них була передана для Збройних сил України. Далі у нас тут є писанки, які ми отримали в Коломиї, вивчивши їхню історію. За це ми дуже дякуємо Марії Починок та Василю Витвицькому, які є нашими вчителями та навчають нас та дають нам нові знання для того, щоб ми могли далі в світі працювати, приносити користь суспільству. Далі зображена конструкція автобуса, яка вже мала би бути схожою до реальності. Так, смарт-бас спочатку.
кулер з водою, доступ до мережі інтернет для легшого навчання, систему санітарної безпеки, дистанційний сканер температури тіла людини, безконтактні дезінфектори тощо. Систему контролю та якості очистки повітря та води, насос для перекачки води, автономне опалення. Для збереження реактивів ми будемо використовувати холодильник. Систему клімат-контролю для збереження всього обладнання безпеці. Систему електропостачання автобуса завдяки сонячним панелям. Вікна будуть затоновані для того, щоб захистити прилади від тепла та ультрафіолетових променів. Штори для тонування вікна також виготовить наші півучні та наші друзі, які тут навчаються. Ми вже маємо чудовий приклад сучасного транспорту з Франції. Нові електроавтобуси, які не шкодять довкіллю, вже курсуються серед вулиць Парижу. Ми поставили собі мету створити електроавтобуси лабораторії, що будуть користані здобувачами світу і всім мешканцям Івано-Франківська. Наш проект дорогий, однак ми сподіваємося на підтримку влади, громадськості, депутатів, бізнесу, щоб реалізувати мрію усіх здобувачів у світі. Так, до прикладу, в Австралії вже є практика використання автомобілів, які працюють лише від сонячних панелей. Яка красива демонстрація можливостей сонячної енергії в автомобілях? Прекрасна можливість для збереження навколишнього середовища. Наша ідея є реальніша, ніж здається. Також наш автобус буде оснащений гібридним двигуном та сонячними панелями, що забезпечують нас електроенергією. Гібридний двигун є екологічним і практичним. Коли розрядиться акумулятор, ми зможемо рухатись завдяки бензиновому двигуну і в цей час заряджати електродвигун. Електропанелі – це екологічне рішення завдяки відновлюваній енергії сонця. Ми будемо отримувати енергію для всіх приладів та автобуса. За похмурої погоди будемо використовувати бензиновий двигун. Також акумулятор буде розміщений під вікном SmartBus. Це раціональне розташування елементів для збільшення рівноваги та покращення технічних характеристик. Складові нашої системи освіти. Це навчальні конструктори, систем набори для фізики, біології, хімії, математики, інформатики, енергозбереження, дизайну приміщень тощо. Ардуїна робототехніка, рухомі робототехнічні системи, конструктори для початкової, середньої та позашкільної освіти за різними напрямками. До прикладу, 3D-моделювання, 3D-друк, електронна автоматика, дизайн, освітлення, клімат-контроль. Також ми плануємо створити сайт, на якому всі заклади освіти зможуть замовити автобус з потрібними їм компонентами та обладнанням, враховуючи тему їхнього навчання. Мого автобуса можна буде виїхати в свіжу повітря за межі міста, де можуть проводитися досліди на новій території. Це не тільки гарний профілактикою здоров'я, а й можливості набути корисні практичні навички. Також завдяки оригінальному підходу до навчання це зацікавить дітей у вивченні не тільки точних наук, не тільки природничих, а й точних наук. Дуже дякую вам за презентацію. Дуже надіємось на вашу підтримку заради цього проєкту. Та здійснення мрій усіх здобувачів у світі. Кожні очі, я сама вас хлопці питаю, коли ви їдете вперше презентувати в гості до, чи до цих учасників конкурсу, чи яка у вас буде пропозиція зустрічна. Щоб вам брали гроші, ви мусите рекламувати наш освітній товар. В п'ятницю? Ми плануємо презентувати цей проект, як тільки не знає достатньо бідність для його повної реалізації. Тому ми надіємося на вашу найскорішу підтримку. І це все залежить не тільки від нас, а й від наших спонсорів. Щоб ми могли повністю комплектувати і зробити не тільки цей смарт-пас, а ще багато інших проєктів. Ну, зараз приєднаються наші волонтери з Америки, Канади. Тому будемо сподіватися, що підтримка буде. Вона вже є. Ви ж знаєте, що цей транспорт нам презентували з Латвії, а мешканці нашого міста і не тільки допомогли його відремонтувати. Тому ми вдячні Івано-Франківській філіалі департаменту освіти та науки за таку надану можливість для дітей. Бачите, результат є. Кажуть, що речі оживають. Виявляється, і транспорт теж може оживати. Тому дякую вам безмежно. П'ятницю так п'ятницю. Домовилися. Сідати, спостерігати за іншими нашими доповідачами, пані Олесю, пані Василю. Якщо приєднаються наші друзі з Америки, з Канади, ви повідомите. У нас такий унікальний проект. Далі продовження цієї тематики «Ангелик миру».
презентує вихованка ліцею номер 10, так? Кажуть, що на кінець скоро буде, на завершення. Ну, то добре. Рухаємося далі. Бачимо, що друга частина в нас значно швидше рухається. Вже всі учасники мають практику, як компактно. Так, дякуємо пані Інні Червінській, вона переходить оцінювати ваші роботи онлайн. Дякую дуже, пані Інно. Сподіваємося, про дуже об'єктивні ваші бали. Так, нагадую, що 10 членів журі зараз дуже активно спостерігає за вашими доповідями, ставить дуже гарні оцінки, захоплені від ваших проєктів. Ну і мало того, зразу ж таки думають, хто і який проект підтримує, і чим допомогти вам, дорогі наші юні винахідники. Чи готові наші друзі з Кам'янця-Подільського презентувати свій проект? Можливо, хтось є в нашій студії? Готові? Кам'янець-Подільський, ліцей номер 1, Марія Горячок. Створення та вдосконалення пристрою для очищення запиленості повітряного середовища у приміщеннях. Дуже цікавий проєкт, науковий керівник Іван Каличко. Запрошуємо вас до презентації вашого стенд-проєкту. Здравствуйте, з вами Горячок Марія, я учениця 7-го класу Кам'янець-Подільського ліцею номер 1. Хочу бачити у вас підстав підсумницької документальної. Зворення та вдосконалення пристрою для очищення запиленості повітряного середовища у приміщеннях. Всі ми знаємо, що наше повітря дуже забруднене та окремо пиво. Тому ми змінили науковий документ, вирішили робити підписки, які би очищили повітря від пива. До цього ми проінвестували пиво, які є при вашій Ми плануємо користуватися даним приладом у школі і допомагати з спискатом
ви знаєте поміж. Коли ми у вас дійсно. Як це було? Дякуємо, Марійко. Можна познайомитися з вами. Бачите, очний захист, він є очний захист, а такий гарний голос і мудрі думки, хороший винахід, а хочемо вас побачити. Так, немає зв'язку. Марійко, покажіться нам, що ми хочемо, як ви виглядаєте на прямо в школі. Вітаємо вас. Ще можу показати привод, та, на жаль, він тут його не вийдеш, і те, що у нас тут чисто, але ось який він має вийде. Дуже гарно, це зовсім інша річ. І яка вартість такого приводу? Ще проводили до розрахунки? Чи проводили ви розрахунки, яка вартість? Дякуємо вам та вашому керівнику. Чекаємо Івану Франківську. До побачення. Так, хто у нас є ще з нами на зв'язку? Дякую. До побачення. Хто готовий? Значить, готовий доповідати Чорнопотоківський ліцей Делятинської селищної ради. Дмитро Шовгинюк на зв'язку, так? Дмитро, ви готові? У вас дуже цікавий мобільний додаток. Генератор невідкладних справ – це, напевно, те, що потрібно кожному з нас. От чому так важливий очний захист. Вони до нас приєднуються в цьому році вперше. Ще Делятинська селищна рада не брала участь в такому конкурсі. Тому ми залюбки ви послухали цікаву ідею щодо вашого мобільного додатку. Також є на зв'язку Коломийський ліцей номер 9. Так, Анастасія Ятлук, ви є? Так. Покажіться, Анастасійко. Вітаємо вас. Анастасія Ятлук, Коломийський ліцей номер 9, який сьогодні презентував дуже багато цікавих проєктів. Як ваше здоров'я? Ви себе добре почуваєте? Виглядаєте дуже гарно. Тож, прошу, розповідайте про свій проєкт. Моделювання поведінки сипких дрібнозернистих матеріалів, характеристики, що впливають на процес висипання. Керівник науковий Людмила Каменницька. Так, значить, дивися, сонце, у нас приєдналися гості з Америки. Напевно, теж їм дуже цікавий ваш проєкт. Бойт, ми вас вітаємо. Ірина Михайлівна, ходіть до нас. So, warm regards to you. Hello. Can you hear us? Can you hear us? Wait. Hello. Hello. Yes? Yeah. Okay, so a few words. Just a minute. Because lots of people also have been joining us online. Anastasia. Я вам закрити, будь ласка, презентацію. Я. So we are, yes, warm regards as well as our international contest that save our planet together. Lots of contestants will have taken the floor. And now, well, just a few words about what you have been doing. I mean,
with the protection of environment, well, in your country, mainly in your city or just your town, village. Okay. Yeah. Oh, yes. Mm-hmm. Have you managed to listen to our projects? No. No, you were driving home. No. Yeah. It says I have to send you a link. I don't understand. Can you see us? I could, yeah, but I don't. The presentation. Share my screen. Hang on a minute. You can't see my screen, can you? No. Yes. We can see. Mm-hmm. You but see me or? Yes. You see yes. My... We can see you all perfectly, but no pictures. No, nothing else. Okay. Okay, you may speak up, then I will translate them then. Бат вже побував двічі у нас, Івано-Франківську, і фактично щотижня для кожної області України привозить допомогу ту, яку потребують не тільки захисники України, а й внутрішньо переміщені особи, діти. Це неймовірна фантастична людина, яка допомогла в тому числі сьогодні оці подушечки пошити, тому що надало обладнання, швейні машинки. Сьогодні діти презентували проект. Well, Maria said that we are very grateful to you because today we have shown the results of your help, of your support, and in the sewing machines which our pupils demonstrated today, well, as they are all the things that they have made with the help of these sewing machines that you have presented. Теж підготував презентацію щодо їхніх ідей, як вони рятують екологію і які в них є інновації. Але бачите, в такому робочому режимі, тому що... Yeah, I don't, I'm trying to figure out how to share my screen with you, but... Хоче поділитися екран та презентацію, але не може перше спробувати. Some mistakes. Today, 45 pupils, all from different countries of the world, mainly in Latvia, Romania, then Poland, the Czech Republic, Bulgaria, Georgia, Austria, Canada. So, and also, well, from the some regions in all over Ukraine, well, presented their projects devoted to the environmental protection. Okay, they are fighting for the title of the inventor of the year, but everyone wants to be the perfect and actually to be able to do something special for our country. By the way, do you have any similar contests while in the USA way? Do you know? Do you happen to know if there are? I'm sorry, I'm busy trying to figure this out. Oh, він зайнятий тим, що він тільки зараз заспівайте щось для нашого гостя, поки він шукає картинки. Завжди мусить бути експром. Сьогодні хлопці в таку музичну паузу зробили. Ну, як ви готові до таких різних випадків і технічних неполадок? Ніщо таке в музика не скращує будь-яку паузу. So while you are trying to find these pictures, the presentation, well, Victor is singing for you especially this song. For all the citizens of the state of Michigan, especially for you. So enjoy. Enjoy listening.
I can hear you. Yes, okay. But not me, Victor, it will be singing for you this song.
One of the biggest things that we do is help people prevent soil erosion. Ага, один з проблем, які вони, ну, допомагають людям з це ерозія ґрунтів. Боротися з цим. Another way that we help is with managing the plants. Ага, інша проблема це так, як справлятися, допомагати рослинам з цим. We make sure that the cattle are only allowed to eat so much of it, and then we move them to a new pasture. Велика худоба, так, з'їдає багато, і тому вони весь час їх пересувають на інші, ну, території, так, для того, щоб та трава виростала далі. By the way, these are my cattle at my farm. Так, це, до речі, це моя ферма і моя велика рогата худоба. And we are having babies right now. We have about 35 babies. Oh, зараз у них народилося 35 babies. 35. Income, profit. Another way that we help is with irrigation water management for crops. Те, що вони допомагають іншим людям, це є на полях, зрошення полів, допомагають уникати посухи. Бачите, тут теж на картинках видно, так. What kind of tube is it? I'm sorry, what kind of tube is it? Що це за труба така? Oh, I couldn't understand. What kind of what? Tube. Well, the construction of watering or what is it? In the fourth picture. Oh, this down here? It's a pipeline. Pipe. In English, listen, in British English, they say tube, труба. Американці кажуть pipe. Я бачу, я думаю, він навіть не розуміє це слово. Thank you. Okay, good. The one? Fine. So, basically, we just help farmers with their efficiency so that they're not wasting water. They only put on as much as the crop needs, and then they stop. Ну, ясно. Вони просто використовують скільки води, скільки потрібно для цих зернових, для рослинників. От там кукурудза здебільшого, так, те, що вони розвивають в цих країнах. Another, we also help with forest management and sustainable harvest of forest land. Так, також є інша програма, яку ми теж стараються усувати, як допомагати, це є deforestation. Це є вирубка лісів, запобігати і насаджувати ліси, так, дерева. We help people get rid of unwanted plants, like invasive brush and other things. Допомагають людям, бачите, тут горить, але це вони спеціально це підпалюють. Оце те, що було підпалена трава, щоб це все забирати. Це все, ну, якби rubbish, так, сміття не потріб. So the fire is a tool to remove the brush and the woody plants that are undesirable. Ага, I see. Так, тому оцей те, що вони спалюють, це під наглядом, звичайно. Це є той інструмент для того, щоб забрати цей весь рабиш сміття, то тої трави, яка вже не потрібна. Ну, це все йде законно. We also work with farmers to minimize soil disturbance because every time you disturb the soil, you damage the microorganisms in the soil. Також допомагають, щоб відновити ґрунти, які там, наприклад, використовують всякі пестициди і так далі, щоб це відновлення ґрунту. And we help them plant crops during the non-growing season to also help protect the soil. Також допомагають, щоб садити різні рослини, так, в період, коли не дуже він благодатний, як сказати, правильно, сприятливий, так, для, щоб він виростав. Окей. When there are natural disasters like wildfire, we help help prevent erosion by putting mulch on top of the soil so that the water doesn't wash the soil away. So here we're using a helicopter to drop mulch where there was a forest fire.
І коли є такі природні катастрофи, як от пожежі, так, вони теж допомагають уникати цього. Здебільше це відбувається в західних частинах США. І тут ми бачимо навіть гелікоптер, який поливає цю пожежу частину. When there are floods, we help rebuild the stream channels and stabilize the stream banks, again to protect water quality and to save houses. Коли є повені, теж допомагають краще підсилити, чи як краще перекласти оці береги річок. Так, укріпити пранта, купити, дякую, береги річок для того, щоб не уникати повені. Так. Yes, fine. Okay. We also do a lot of educational programs, and part of that is taking people from other countries that want to see how agriculture works in America. Ми також проводимо освітню, просвітницьку діяльність, так, роботу, щоб запросити людей з різних країн, щоб подивитися, як потрібно допомагати, так, боротися, допомагати нашому оточеному середовищу, так, щоб уникати різних таких катастроф. And the picture in the upper left, that's a group of farmers from Ukraine a few years ago. Це картинка, яку показує Бойт, от в лівому куточку. Це є група фермерів з України. Yes, interesting. And the last picture. І на останній картинці. Ага, what's that? Don't run into a hay bale when you're riding your bicycle. Very funny. And that's the quick version of the kind of work that I do here. Ага, це як швидка версія тої роботи, чим він займається. So you have got a very good sense of humor. So that's it. That's what I had. Thank you for letting me share. And thank you. Yes, so we are very grateful. Do appreciate what you are doing for us, and thank you that you have joined us today. So it's a great honor, really. Thank you. Boyd, ми сьогодні теж для вас маємо винахід. So we also have got an invention for you. Just have a look. Мар'яна, Василівна, покажіть ближче в камеру. Мар'яна will show you a little closer to the camera. Well, have you seen? Yeah, just have a look. So, Василь Литвицький, well, our teacher, well, at our center, yes, with his students have made, have invented such, yes. Wow. And yeah, we are thanking you all for your support, for your help to Ukraine, mainly to our center and our students. Yes, with special love, well, it is made. We hope that this souvenir, let it be, will always remind you about us, about our love and thanks well to you. So, yeah, we are inviting you, greatly inviting you to Ukraine to get your present here, yes. It will be in June, be and there, but you said last time, well, that you are planning, right, to come to Ukraine in June, right? Yep. So. In June, yes. Yes. So I will stay for a little bit longer. Yes, you promised to stay longer. Він пообіцяв, що він буде трошки довше вже з нами, так? І чебурашки наші вам покажемо, які виготовлені на шині. So we have made cushions, in the shape of turtles or turtles, so which were made with the help of your sewing machines that you presented to our students, to our center. Cool. Just a minute, we want to show you this invention. Cool. Probably last time you saw, right? But still, again, just have a look. Oh yeah, a little turtles made with the help of the sewing machine that you presented. So that's why, well, big thanks to you. Cool.
Very cool. Very That's cool. Right. Uh-huh. А зараз запросимо наших вихованців, які виготовляють різні еко-вироби. And now we are presenting our students who are making different souvenirs with the help of the serving machines. Okay. Cool. Запрошуємо слухати виходи, які дуже спеціально. If you have time, you can listen, you can be online and just watch this if you have time. Well, I will watch for a little bit, yeah, then I have to go to work, so I'll watch for a little bit. Okay, good, thank you. Mm-hmm. Thank you. Okay, Stanislav and Valeria, so we'll be presenting eco souvenirs with the help of the 3D modeling. So, enjoy the scene. Отже, Станіслав Починок та Валерія Діброва презентують свій STEM-проект «Дизайн аковиробів за 3D-моделювання». Можете і по-англійськи, ми не проти, але трошки по-українськи, трохи по-англійськи. Давай по-англійськи, поки він слухає, а ми будемо по-латинськи бачити. Так, добре. Отже, привіт. Наш проект – це дизайн екоберегів засобами 3D-моделювання. Проект називається «Ангелки перемоги», і він є ініціативою, що має на меті привертання уваги громадськості до питання моральної підтримки військових захисників України. Головною ідеєю проекту є створення іграшок, сувенірів оберегів, які потім будуть відправлені військовим. Проект зосереджується на тому, щоб надати підтримку тим, хто захищає свою країну, хто демонструє відданість нації. Ангелики перемоги є важливим кроком на шляху до створення єдиної, сильної та підтримуючої нації, яка завжди стоїть на стороні своєї свободи та незалежності. Значить, ми можемо виготовляти цих ангеликів двома способами. Перший – це різка лазером, а другий – це 3D-друк. Okay, we can make these angels, or souvenir angels, with two methods. First one is cutting out with a laser, and the second one is 3D printing. Існує дуже багато програм для створення макетів і їх вирізання. Наприклад, це одна з них. І зараз я не буду дуже сильно вглиблюватися в деталі, але кому цікаво, може прийняти участь в майстер-класі, який буде проходити тут в ЦОЙ. Я так чуть-чуть розкажу. Перше, це зелені контури, це ті, які будуть просто гравйовані зверху. Червоні контури, це контури, які будуть вирізатися першими. І чорні, це ті, хто будуть вирізатися останніми. Тому що, якщо вирізати спочатку чорні, заготовка просто провалиться і не вийде далі вирізати. Другий метод, ось, наприклад, ми зараз можемо бачити приклади, які вже можна виготовити завдяки технології лазерного гравіювання. Можна, наприклад, показати ось таку маленьку яку ми виготовили завдяки цій технології. Отже, наступна технологія – це 3D-моделювання, 3D-принт. Зараз ми бачимо роботу однієї з програм для 3D-моделювання, які можна зробити вашу 3D-модель і потім виготовити практично будь-яку з них. В цьому мені і подобається 3D-принта. Можна виготовляти їх практично з будь-якого матеріалу. І, наприклад, якщо вам не хочеться виготовляти це з звичайного пластику, ви можете їх виготовити
з переробленого пластику. Існує багато методів для того, щоб це зробити. Можна також робити їх з пластику, який світиться в темноті. Можеш показати, будь ласка? Цей ангелик виготовлений з пластику, який світиться в темноті. На жаль, в нас на вулиці не темно, тому я не зможу показати вам його дію. Але надіюся вірити на слово. Добре. Зараз подарите їх, і вони попробують самі. Так багато людей, я думаю, вам не жалко. Зараз давай. Далі ми за... А, бачите все. Ось тут на картинках вже готові моделі. І на цьому слайді ми бачимо роботу програми для вже 3D-принтеру. Ми бачимо, що ангелика розрізали на багато слайсів по березі. І завдяки цій програмі можна вже буде надрукувати це на 3D-принтері. Якщо комусь, знову ж таки, якщо комусь цікаво, можете прийняти участь у нашому майстер-класі, який ми будемо проводити. Наступного тижня у вівторок, 4-й годині. Тому це не цікаво, то того процес зараз діє. Ми можемо камеру розвернути, щоб показати, як працює 3D-принтер? Так, візьми штати і поверни. Добре. Я познімаю. Ага. Зараз ми бачимо в процесі виготовлення одного з ангеликів на цьому 3D-принтері. На жаль, у нас тут немає зараз з собою лазерного верстату для гравіювання, але 3D-принтер тут стоїть, як мінімум. А де думаєте брати? Дякую за увагу. Де думаєте брати гравіювальники? А він колись буде стояти у смарт-бусі, і ми будемо їздити по цілому світу. Якщо Центр освітніх інновацій буде чим себе поводити, то Стас дозволить користуватися ними всередині. Тобто ви вирішили вже об'єднати зусилля кількох проєктів, так? Дійсно, це врятувати планету разом. Можна дійсно врятувати можливості смарт-касу і ваші можливості передруку. Ну, а ці ангелики, напевно, можна, як ви плануєте десь їх, чи на ярмарок, чи для діток, школу, щоб вони були оберегами? Можливо, коли буде достатньо, ми зможемо роздати першому класу в нашій школі цих ангеликів. Молодець, отже, ліцей номер 11 буде перший їх мати. Перший тих, хто получить, так. Ми тебе почули. А взагалі, оці всі вироби ми бачили на ярмарці у вас. Яка роль, яку відчуваєте, що дійсно це потрібно? Ви надалі будете їх виготовляти? Ми будемо їх надалі виготовляти, якщо на це буде спецна. Це соціальної крамниці теж перевести? Звісно. Добре, дякуємо. Все, дякую за увагу. Якщо не буде запитань, то ми йдемо далі по нашому графіку. Так, і у нас має зараз презентувати свій проєкт, змінювати світ разом з нами і радити, як можна зручно та ефективно сортувати сміття. Це Анастасія Бондар з ліцею номер 7, науковий керівник Мар'яна Ясінська. Ну, наразі це унікальний сьогодні захід, ще жоден доповідач не порушив регламент. Прошу вас. Моя сьогоднішня тема – це зручне та ефективне сміттєсортування. Переробляти сміття можна переробляти на скло, пластик, біопаливо та інші. Наступний слайд, так? Ну, поки переключати, давайте Віктор Костянович. Переключайте на разом силі. Все, маєте наступний слайд. В Україні щороку виділяється понад 400 мільйонів тонн сміття.
яких переробляється. В Україні ці показники в десятки разів відрізняються від європейських, і це все через те, що немає належної інфраструктури для сортування сміття. Після перемоги потреба в сортуванні смітті в десятки разів збільшиться, і тому потрібно зараз вже думати до того, щоб переробляти, сортувати, удосконалювати це. Розмістити контейнери для сортування сміття в зручних для Івано-Франківці місцях. І кожен контейнер має мати свій колір і записаний назвою сміття. І випадку цифровізації вони можуть бути електронними та відключені до карток галка. Наприклад, учень. Яна Смолодшинка, не хвилюйся, вона вперше, напевно, виступає на такій публіці, але ти дуже гарно все презентуєш. Молодець. Дуже цікаво, де ця ставона? Вона розказує нам, що, бачите, як колись у касті лише можна було міняти сміття на золото. Виявляєте, Анастасія теж знає, як можна міняти сміття на наш приїзд, зокрема, в транспорт. Ці свої використані зошити зайняв спеціальне місце для сортування, переробки та отримує кошти на приїзд. Знаєш? І в додатку галка можна додати такі функції, як посортуй сміття, здай спеціальне місце, просунуй QR-код та отримуй талони на безплатний приїзд. Кожен вид сміття має має відповідну кількість талонів і вага цього сміття теж має, має цього значення. Наприклад, 1 кілограм паперу, на це можна міняти і отримати 5 талонів на безкоштовний проїзд, здати 10 пляшок, просто пластикових пляшок, і отримати 1 талон на каву і так далі. Варіантів просто безліч. Молодчинка, сподіваємося, що нас слухає. Наш мер Руслан Марцінки, обов'язково ціна уведення запрацюють в Івано-Франківську і зможемо сміття на проїзд, скло на супермаркет. І ще що міняти? Буквально на все. Так, все, що ми можемо дати переробку, може дати користь людям. Дуже цікаво. І безкоштовні книги, і безкоштовна їжа. Дуже гарна бізнес-ідея. Бізнеси можуть підтримати також цю ідею. Наприклад, часто беруть каву з собою в таких стаканчиках паперових. Наприклад, 5 стаканчиків і можна обміняти на маленьку або середню каву, так 10 стаканчиків і велику каву. Тому що каву часто беруть. Молодчинка, дуже гарно. Тепер, шановні івано-франківці, всі мешканці усіх певних континентів планети, ви не просто тепер сортуєте сміття. Анастасія вам радить за це отримати безкоштовну піцу, квиток у кіно, безкоштовну каву. І ваша фантазія безмежна. Просто, але наскільки геніально. Молодчинка. Сортування – це шлях до кращого майбутнього. А ти так хвилювалася, така хороша ідея. Дякую дуже, Анастасія. І чекаємо на твої такі скромні, але недорослі пропозиції. Бажаємо успіху. Отакі, бачите, всі вони скромні. Ви бачите, шановні наші слухачі, деколи ваші несміливі такі ідеї, вони можуть бути дуже корисними для світу. Не бійтеся здійснювати свої мрії. Не бійтеся брати участь у такого рівня конкурсах, у всіх конкурсах. Дня всім ми представляємо Чорнопотоківський ліцей Делятинської селищної ради об'єднаної територіальної громади в Івано-Франківській області.
Центр Гуцульщини. Передаємо всім вітання і щиро вітаємо всіх учасників власного конкурсу. Дякуємо за можливість сьогодні бути тут, отримати надзвичайно багато позитивних емоцій, захопитися всіма чудовими розробками учасників і також за можливість презентувати свою розробку, наш мобільний додаток. Тому запрошую розробника, свого учня, щоб він продемонстрував свою розробку і показав вам, як за допомогою блокового програмування можна допомагати людям і бути корисними. Тож запрошую до перегляду. Щиро дякую всім. Але покажіться так нам, щоб ми бачили вас, де ви презентуєте. Доброго дня. Доброго дня, Дмитро. Голос дуже впевнений, але візуально дуже цікаво. Буде дякую. О, зовсім інша справа. Просимо доповідати. Я дещо хвилююся, що можу. Це зовсім не видно, що ви хвилюєтеся. Так що, будь ласка. Так. Так. Я маю можливо, ну так. Так. Яка? Бачимо, бачимо вашу презентацію. Чудово, і почну з себе. Мене звати Діма, я учень Чорнопотоківського ліцею, і сьогодні я презентую наш проєкт мобільний додаток, генератор, нейтральний спектр. І серед безлічі буденних справ слід знаходити час для себе і для добрих справ, які допомагають не тільки самим собі, а й колишнім, і оточуючим, ну і, звичайно, планеті. І моє завдання – це зробити мобільний додаток, який буде мотивувати користувача робити добрі справи для рятунку нашої планети. І використовував для цього я додаток App Inventor. Це унікальний інструмент для програмування мобільних додатків, який був створений в технічному університеті світу MIT. Чому саме я його вибрав? Тому що він не є важкий сам по собі, і в мене є досвід з ним, тому що мені цікаво програмування, і, звичайно, я вже його часто використовував. Тому я взяв участь у цьому конкурсі. І методика. Для початку я визначився з темою і метою, після чого я почав оформляти інтерфейс, щоб він був для користувача чудовим, почав будувати і почав тестувати на смартфонах. Саме ось так він виглядає. З лівого боку інтерфейс користувача і з іншого боку код, який я писав для нього. І що він виконує? Повинно назад. Як ми його заходимо, слід взяти мобільний і його похитати. Після цього він нам видасть певну команду, таку ж саму, як зі спонал, замінити бекграунд, випити каву. І, звичайно, нагадування, яке допоможе людям кожного дня. І, звичайно, це тестовий додаток, я буду далі його опоювати, додавати психологу, і, мабуть, на цьому закінчу. Це ваш перший мобільний додаток? Ви ж працювали раніше на розробках? Так.
Так, і перші тому дещо хвилювався, тому що чому захищав його. Ви його щойно захистили. Зараз можливо ще тут запитання. Так що не все так важко. У вас дуже цікаві ідеї, гарні наставники. Ви в якому класі навчаєтеся? 11. Ну, ваша однокласника, можу там пишатися. Вітання і вашим однокласникам, і всьому ліцею, що ви подобаєте. З виселищної ради всім говоріть. Напевно, ідея кожного є, що брати участь варто, тому що вас почули. Ми хочемо вже користуватися вашим мобільним додатком, що для цього потрібно. Від цього світ... Не знаю, кому об'яснити, але на нього заходити із сайту. Можна собі скачати мобільний додаток на свій телефон і певно скануйте його та і зайти. А QR-код ви можете, чи ви не робите QR-код? Ви не можете надіслати у чат QR-код і всі охочі зможуть вже з ним скористатися. Ваш повністю готовий програмний продукт. Ви молодчинка. Хочу вам повідомити, що в 2021 році саме розробник мобільного додатку Морослав Возняк, він розробив мобільний додаток про те, як можна швидко локалізувати пожежі. Також, хто бачив пожежу, він міг одразу повідомити, де побачив дим. І навіть для цього не обов'язково потрібно було пожежників, тому що будь-хто, хто був поруч, міг це з великим одним відром води погасити. Тому це дуже було актуально на той час. Це було гарне пояснення, гарна презентація. Він отримав премію 5000 гривень. Він отримав цінний подарунок, пам'ятний сувенір, але найцінніше те, що його без іспитів, його взяли у відомий канадський вуз, і він зараз презентує свої знання, свої вміння на весь світ, і всі пишаються такими випускниками, як ви. Тому будемо сподіватися, що журі оцінить і ваш мобільний додаток, і ви коли будете вступати, обов'язково будете мати нагороду про наш конкурс. І ще раз вкотре нагадую, що нагородження всіх учасників конкурсу вже про досягнення відізнається згодом, відбудеться в День захисту дітей. Ви зараз захищаєте планету, а ми хочемо захистити вас особливою опікою, відчути ваше значення в цьому суспільстві. Тому плануйте свій візит уже не онлайн, бо ми онлайн тільки зможемо фотографію подарунку надіслати. А в дуже цікавому такому історичному місці Івано-Франківська, не буду локацію зараз про це повідомляти з метою безпеки, але буде гарний для вас захист, тому щиро вдячні і творіть заради країни перш за все. Тоді ви будете і успішними. Дякую вам за увагу, дякую за змогу взяти участь. До побачення. Дякую. До зустрічі. До побачення. Бачите, знову ж таки, напевненість у наших дітях, тому, шановні напевні керівники, педагоги, батьки, друзі, підтримуйте наших талановитих дітей. У кожного є унікальна ідея. Будемо мати гріх, якщо ми будемо створювати можливості для того, щоб ці таланти відкривати. Це наш порятунок, дійсно, дуже грандіозний порятунок і особистості, і планети, і суспільства. Тому що дійсно те лихо, яке відбувається, воно є непоправне. І ви бачите через раз цей патріотичний проект. І зараз знову ж таки дітки з Поворського ліцею номер 1. Якщо вони готові, вони будуть говорити, наскільки війна жорстоко впливає на планету. Бо коли ми обговорювали цей конкурс, багато хто говорив, та які проекти, та яке лихо, саме лихо це війна. Так, це війна, і про наслідки ще далеко не кожен задумується. Я думаю, що якщо на тому ж смарт-базі зібрати всіх наших доповідачів, вони будуть з області в області, з міста в місто їхати, розповідати про це лихо, то нарешті зрозуміють наші мужі, що не треба знищувати один одного. Коли ми знищимо планету, то не буде і нас. Чи готовий про ці проблеми говорити Андрій Луценко, чи є з нами на зв'язку з Полонського ліцею номер 1? Дуже цікавий проект, теж хочеться послухати. Якраз уже... Пане, доброго дня, я є. Так, прошу, Андрію. Нам вже з нетерпінням хочеться почути ваші пропозиції щодо здоров'я, довкілля України.
після агресії війни, що ви пропонуєте, як з кором боротися? Так, дякую за ваш хороший конкурс. Зараз я спробую показати презентацію. Презентацію видно? Так, так. Добре, тоді я почну. Ще раз вітаю вас, шановні члени журі. Я Луценко Андрій, учень 10-го класу Болонського ліцею. Вашій увазі я пропоную свою роботу на тему «Природа та війна. Як військове вторгнення Росії впливає на довкілля та здоров'я українців». Актуальність моєї теми визначена тим, що війна – це не лише інфраструктурні руйнації та смерті серед населення, а й те, що вона несе небезпеку людям та природі навіть там, де активних бойових дій не було чи де вони були раніше. Ось на цій картинці, спостерігаючи спутникові знімки Ізюмського району Харківської області, відповідно до і після бойових дій, навіть без відповідної кваліфікації можна припустити, що використання такого поля після війни буде складне і небезпечне для сільського господарства. На знімку зображено ділянку полів, посіяних озиминою площею 1 км квадратний. Тільки на цьому квадратному кілометрі поля до ґрунту потрапили 50 тонн заліза, 1 тонна сполук сірки та 2,5 тонн сполук мілі. Бойові дії також порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок. Якщо бойові дії будуть тривати ще довше, є великий ризик для виведення потомства багатьох птахів і савців. Більшість птахів у той час весни виводять своє потомство. Бойові потрібен саме спокій. Також і світнього червня відбувається обделення лосів, а бойові дії ставлять під загрозу успішність цього процесу та виживання новонароджених осинів. До речі, в Україні лосі рідкісно видають, внесені до червоної книги, і ще треба цінувати. І не тільки тварини страждають від наслідків бойових дій, а й значною мірою порушується здоров'я усіх мешканців України, а саме спостерігається такий негативний вплив. Поширення судинно-серцевих хвороб, діабету, артритів, астми, хронічних хвороб, смерті від онкозахворювань, розлади сну, поширення коріння. Ризик від смерті від раку, заняття антидепресивних роботів, зростає на... Ризик смерті від раку, заняття антидепресивних роботів, зростає на 50%, а від серцевих на 67%. Часто спонукає до ризикової поведінки, що призводить до зловживання алкоголем. У разі важких пережитих травм окремі ризики можуть наставати на 10 або 15 років раніше. І для з'ясування основних проблем для території України та її громадян я вирішив провести таке от опитування. Основними екологічними проблемами, які може спричинити війна, українці вважають радіаційне зараження, мінування сільськогосподарських земель та лісових насаджень і наостанок поширення отруйних. Ці наслідки військових дій в більшій чи меншій мірі сприяють як на повсякденне життя людей, так і на життя і сам держави. І для держави вони сприймають кожен з цих чинних раніше. Зі статистикою, навчанням, за сміщення і забруднення повітря. І для розв'язання екологічних проблем виникає в Україні. Треба піднімати це питання на широкий загал. Треба мати на питання розмінування території та їх очищення від боєприпасів. У світі вже існують ініціативи, що працюють із наслідками забруднення протипіхотними мінами та іншими вибухонебезпечними пережитками війни. І мають спеціальні програми очищення для цілих регіонів. Ініціатива Великої Зеленої Стіни Great Green 24 Wall започаткована Африканським Союзом, що об'єднує 20 країн, які працюють разом для прискореного озеленення території після очищення від мін та боєприпасів, а також для підвищення стійкості до змін клімату та відновлення біорізноманіття. Для наочного прикладу я пропоную ознайомитися з досвідом інших країн, які ліквідовували наслідки війни. Перше – це процес біоремедіації. З використанням природних бактерій з ґрунтів можна застосовувати для розщеплення нафти у ґрунтах і таким чином усувати наслідки рослин та здійснювати очищення ґрунтів, як це було застосовано в Іраку. Далі, друге – це прибирання завалів та сміття зі зруйнованих та напівзруйнованих війною міст. Також може здійснюватися екологічно безпечним способом, як це було в іракському місті Мосул, де розробили механізм повторного використання та переробки сміття. І третє – це проблема вирубки лісів та експлуатації природних ресурсів.
Її вносити у збройних конфліктів націлено подавати ініціатива мирних рейсів Peace Forest Initiative. І, на мою думку, важливо зробити також акцент на підростаючому поколінні, молоді, а саме організовувати навчальні програми, проводити різноманітні тренінги на екологічну тематику, організовувати понедельні акції за покращення довкілля, також проводити наукові шкільні семінари, круглі столи і організовувати різноманітні конкурси серед учасників. І також не варто забувати про елементарні побутові екозвички для кожного мешканця, які ось є в списку на слайді. І щодо останнього пункту, щодо збору доказів, наразі мені відомо 4 інструменти, які дозволяють збирати свідчення і документувати злочин проти довкілля, які також продемонстровані синім кольором покликаннями на слайді. І також я зараз вам пропоную переглянути найпростіші екозвички, відеоролик, які ми у моєму ліцеї, командою еколідерів, втілюємо життя, і за допомогою цих екозвичок кожен з нас, громадянин України і взагалі в світі люди, може задати екосвідомо допомогти відновленню гармонії у природі. Секундочку. Ой, був без камери, вибачаюся. Так. Вимикаю. Ці прекрасні дарки, існує давно, це наші біді, та теж ми усі полишають у цвіття, і немає прийняття. Ми благаємо вас, зупинити час, посади на полому квіти, дерева красиві на різні смаки. Дамо всім пораду, що змінити треба, пакети на еко-сумки. Ла-ла-ла, добро несемо, ла-ла-ла, до мети йдемо, ла-ла-ла, часимо духом, ла-ла-ла, землю шануємо, всі прекрасні знаємо, існує і давно, це наш рідний дім, найдальше ми усі, полишаємо у світя, і немає прийняття, ми благаємо вас, зупинити час, і прекрасний за вікном, існує і давно, це наш рідний дім, та те, що не усі, полишаємо усіття, і немає прийняття, ми благаємо вас, зупинити час. Хвилину ця дівчин стікає, що в лещатах звук залишає, мотор у горі, торі, боці, для світ потрібно не один рік, природу потрібно нам рік. Всім про це роси розповісти, життя сторінка нова, для тій прийшла вже пора. Ла-ла-ла, добро несемо, ла-ла-ла, до мети йдемо, ла-ла-ла, часним однуєм, ла-ла-ла, землю шануємо, світ прекрасний за вікном, існує і давно. Це наш рідний дім, та де живе усі, полишають усіття, і немає каяття. Ми благаємо вас, зупинити час, і прекрасний за вікном, існує і давно. Це наш рідний дім, та де живе усі, полишають усіття, і немає каяття. Ми благаємо вас, зупинити час. Дуже раді за участь в вашому конкурсі. Андрію, дякуємо вам. Бачимо, що у вас там ціла телестудія і рубрика. Ми вас теж запрошуємо приєднатися до нашої рубрики. Розкажи світові про Україну. Ви таким хештегом англійською мовою, українською можете знайти наші публікації. Взагалі, не знаю, ворог на що він розраховує. Можна знищити ділянку землі, можна будинок знищити. Неможливо знищити націю і дитячий інтелект. Ця ваша зброя, вона потужна, вона непереможна.
Кожен з вас доповнює один одного. Я не знаю, чесно кажучи, я журі буде розбиратися з усіма роботами. Ми заледве відібрали в другий етап 45 учасників, а як вибрати винахідника, розподілити місця. Але я думаю, не це важливо. Важливо, що ви є, такі неймовірні, такі цікаві заклади, такі наукові керівники, як ваша Світлана Маївка, напевно, і всі педагоги, які з вами працюють. Взагалі, яка адреса вашого закладу? Полонський ліцей номер 1, це де? Ми знаходимося в Хмельницькій області, це місто Полонне, у центрі міста, вулиця Лесі України, 216. Дякую за запрошення. Ми вже так тішимося нашим проектом про смарт-пас, що ви сумніваєтеся. Одна з учасниць конкурсу запропонувала, що відвідати всіх учасників, які брали участь в конкурсі. А наразі ми теж вас запрошуємо до Івано-Франківська 1 червня на нагородження. Хочемо познайомитися з вами очно, показати свої надбання і дійсно побачити ті ваші очі мудрості, той ваш світлий розум, той інтелект, який точно врятує планету. Дякуємо безмежно Андрію, великих звершень на вашому шляху і перемоги за нами з такими проектами. А до речі, Анастасія, ви бачили, Анастасія Бондар знає, як це все сміття легко перетворювати на каву, солодощі, квитки в кінотеатр. От скажіть, мене просто, я не знаю, як організатори конкурсу цей графік доповідей складали, таке враження, знаєте, що в нас складається пазл, і коли ми цей конкурс завершимо, у нас буде чарівна зелена планета врятована. Це просто фантастична річ. А це означає, що єдність українців непереможна і обов'язково дасть величезні паруски, величезні води і перемогу кожному з нас і особисто, і перемогу Україні. Дякуємо і просимо залишатися на зв'язку, бо надалі передаємо естафету Коломийському ліцею номер 9. Є Анастасія Ятлук на зв'язку, так? Анастасія, ви є? Вона вже була готова, але... Є Анастасія. Отже, Коломийський ліцей номер 9. Анастасія Ятлук презентує свій проект «Моделювання поведінки сипких ріднозернистих матеріалів, характеристики, що впливають на процес висипання». Науковий керівник Людмила Комельницька. Поганий дуже звук. Зараз керівники зроблять хороший. Краще. Добре. Тож мене звати Ютлук Анастасія, учениця Коломийського ліцею номер 9. В повсякденному житті ми постійно зустрічаємося з такими матеріалами. Вони для нас звичні і повсякденні, мало хто замислюється, якими дивними властивостями вони володіють. Роботи присвячені дослідженню в процесі, що відбуваються у клінічній групі, які мають безпосередньо відношення до найчастіше навколо критичних проблем. А загадкова поведінка рідноземних матеріалів кидається рядний випуск науки. Для дослідження вичитання спільних матеріалів з'ємності необхідно моделювати поведінку рідноземного матеріалу та встановити вплив факторів та параметрів на умови вичитання. Мене чути? Так, чути. І презентацію. Основним напрямком вдосконалення об'ємних додателів та рідноземних матеріалів є підвищення точності процесу дозування та ефективності процесу дозування, обезпечення непереривного та ефективного витікання продукції. Метою дослідження є моделювання поведінки сипких матеріалів під час створення клінічної групи в залежності від властивості продукту та раколочного середовища. Також дослідження часу дозування сипких матеріалів з різною геометрією, дозволяє на максимальну точність та швидкість дозування. До важливих характеристик сипких продуктів належить культурний науковець.
Добрий ранок, вас називається тут між зовнішньою поверхнею цепкого матеріалу і станом площиною, які можуть бути утворені від насипаних цепким матеріалом стану і рікавала. Він характеризує відносно рухливість частинок цепкового матеріалу на його зовнішній поверхні і розраховується за формулою альфа дорівнює альфа гаскосити поділеної на діаметр. Кут внутрішнього тертя цепких матеріалів дорівнює кутам прямого конусу. Кут прямого косу за нових мас та інших цепких матеріалів визначає зацінковість певної установки. На рисунку 2.3 та 2.4 зображена схема установки для вимірювання сухості матеріалу по куту прямого косу. Основними частинами є плоска кута, напряма, винтовий механізм піднімання кінічної місткості і зустрінку. При повільному піднімання місткості і сигналом відкритою зустрінкою вино відкає і місткості на куту. Формується кута вина у вигляді конусу з висотою H і радіусом R по маховому піднімальному конусу. Насипають в ньому матеріали, піднімають строго вертикальну норму маховою швидкістю у всіх експериментах. Просипають їх, матеріал набуває кону до слою допомогчини. Для аналізу факторів, які впливають на допомагання клінічної форми, ми провели власні перевірки рівного системи матеріалу, щоб експериментально підтвердити, що рівність сільськогосподарського матеріалу має посилу сушість. Результати показані на таблиці 3. Отриманих результатів видно, що на творення конусу впливає ряд факторів, а саме визивна щільність, отзив рідкості висипання, рівномірні швидкості висипання, форми та розміри частинки, відношення між діаметром купи та діаметром часток, листа, з якої сиплася речовина, та умови, а саме температура та поверхня. Але оскільки попередній досвід проводився з різними речовинами, ми також провели досвід з корінно-наденними різними діаметрами. Результати занесено до таблиці та представлено на карті. Як видно, графіка залежності висоти конусу, найбільший дальний конус є у третьому експерименті, де розмір частинок найменший. Отже, чим дрібніші частки сипучої речовини за однаку інших умов, тим більше буде перетворення конусу, а форма конусу наближається до ідеальної. Також було проведено досліди на рівних поверхнях. Результат можна побачити на таблиці та графіка. Отже, тут видно косу, залежно тільки від самої речовини, а й поверхні, на яку сипується матеріал. Результати та обчислення коефіцієнту внутрішнього тертя зображені в таблиці. Величина тертя залежить від ступеня швидкості взаємодіючих поверхні та їх форми. Вплинути на промисловість виконує важливу роль на даному господарстві. Практика показує, що при заповненні сили на кутприльнього косу впливають листа падіння матеріалу та швидкість заповнення і продуктивність заповнення. Кутприльнього косу певні продукти приблизно рівні мінімальному кутприльному внутрішнього тертя в опіті. У роботі пармезану властивості конусу проведено ряд експериментальних досліджень, по яких визначено параметри, які залежать пармезану форми і які показані на слайді. Наведені дані свідчать про те, що куту косу більш стратегічно вшорстки стікувати часу та обдати від поверхні. Дякую за увагу. Дякуємо, Анастасії. Ви, напевно, скоро буде подаватися в Малу академію наук. Бо робота варта. Для Малої академії наук брала участь в цьому році чи ні? Анастасія, покажіться, будь ласка. Цікаво подивитися на ту зумняшку з математики і фізики. Цікава просто сама ідея, чому чи можливо будете коли ще пояснення каву. Ви не чуєте назву на свій включений звук. Було питання, що напевно ви цю роботу подавали на Малу академію наук. Чути нас, Анастасія? Покажіться, будь ласка. Цікаво просто, бо виробництві бачите. Можливо, буде переможця Малої академії наук чи ні в цьому році з цією роботою? Ми їхали в Україну, але там не вибрали такі неточності просування. Не обов'язково до базу, так? А чому саме таку тематику вибрали? Хочете майбутнє мати підприємство, щось мати справу із зерном? Чому саме таку тематику вибрали? Так собі я от згадую. Чи бабусі наші мають справи з крупами? Дійсно цікаве таке питання. Чому саме воно вас зацікавило? Тому я думаю, всі знають, що нас дуже багато виготовлюють зерна.
І порівняння з тим, скільки нас виготовлюють зерна, наші бункери є недостатньо надійними, вони не можуть зберігати таку кількість продуктів, і тому дуже багато зерна може втрачатися. Наприклад, за оцінками експертів, приблизно 8-10% від збору урожаю втрачається через погане зберігання. Що може спочатку здатися, що 8-10% що це таке, вроді небагато, але враховуючи, що ми виготовляємо приблизно більше 40 мільйонів тонн зерна, то 10% це дійсно великі цифри, можна сказати. І тому дуже важливо зробити все для того, щоб було найменше непотрібного матеріалу, скажімо так, і для того, щоб ми змогли це використати в майбутньому. Так, у вас є, у Корма є такий зерносклад, де ви такі практичні навики дослідження проводили? Чи було на підприємстві, де безпосередньо такі проводили експерименти, що ви знаєте, що втрачається 5%? Так, це зараз дуже актуальна проблема, тому що, дай Боже, щоб наскільки зерна цього року мали, як завжди. Тому цінно і збереження. У мене, наприклад, по сусідству зерносклад. У мене це дуже близький цінник, тому що я зараз уявляю, як це зерно сипеться, куди, з якої посуди, на якій стадії. Вас не чути, Марія Валерійовна. Я вона. Треба, щоб ви включити життя. Вона не до нас. Вона Марія Анастасія. Зараз все буде так. Так. Краще чути? То не було раніше такого. Так, коли колонка Анастасія виключена, то все гаразд. Вона чує, коли вона буде говорити, то ви будемо чути. Кажу, що наскільки актуальне дійсно це є питання, бо ви так, ну, протарабанили таку цікаву роботу, що я думаю, Боже, ну, аж шкода. Коли вже чуєш вашу гу, розумієш, що ви дійсно цим займалися серйозно, і питання надзвичайно важливе, бо я поруч, у мене зерно склад, я це все бачу, як на очі, як це все зерно обробляється, тому все треба доводити до керівників, до бізнесменів, до тих, хто тримає зерно склади, деяко ви недалекі від цих всіх технологій. Тому я вас питала, чи ви були таких фахівців, чи ви спілкувалися, говорили про цю проблему, тому що не тільки важливо це все дослідити, має бути практичне використання. Люди мають про це знати і прислухатися до вас, до дітей, тому що такі розрахунки далеко не кожен проведе, як ви. Отож, якщо вас ще ніхто не чув, то я просто вас запрошу до свого зерноскладу, з вашого дозволу. Ми вдосконалюємо наші дослідження, ми зараз працюємо над моделюванням саме бункерів. І, можливо, після цього вже будемо якось виводити це, скажімо так, світ, розповідати про це більше ще. Так, ми очікуємо. Нам це буде цікаво. Я невдовзі буду ставити в Коломиї, тому задоволенням слухаючи всі інші ваші пропозиції. Дуже дякуємо, Анастасія, молодчинка, не зупинятися, рухатися далі. А у нас вже приєдналися наступні доповідачі, і зараз якраз буде цікавий практичний досвід енергозбереження у ліцеї та вдома. І буде його презентувати Олександр Дем'янчук із Ланчинського ліцею імені Юрія Штурмайка, подокерівник Любов Дем'янчук, чи є на нас зв'язку. Олександр Дем'янчук чи Дем'янчук. Ви мене поправите, якщо ви є. Бачу, що є Ігор Мирославович із Назарієм Костіком. Якщо ще не приєднався Олександр Дем'янчук, можемо перейти до Назарія Костюка. Це якраз знову ж таки буде фізика. Учасники школи фізичного експерименту, яка працює у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Назарій, як ваше здоров'я? Знаю, що ви хворієте, але все одно ризикнули презентувати свій проєкт. Покажіться, ви є. Я бачила, що ви приєднувалися. Так, я є. Покажіться, Назар. Все гаразд, бо ми вже дуже за тебе переживали. Готові презентувати проєкт? О, все. Видно. Видно.
Ні, пропало. Вони проблеми з камерою. Так, основна презентація розгорнути і розповідати про енергію з батарейки і збереження довкілля. До речі, Назарій виготовляв такий міні-ліхтарик. Якщо Зарина Іванівна зараз в нашій соціальній крамниці знайде його, простесенький ліхтарик, ми його назвали патріотичні ліхтарики, бо ми треба був нашим захисникам, десь зрештою, коли в нас виключали світло, ми всі були в паніці, наші діти в паніці не були. Зокрема, і Назар, і Костюк виготовляли такі ліхтарики, покажіть принаймні їх зарегулювальну камеру. Так, дві батарейки, жовто-синя ізолента і контакт працює, лампочка засвічується. Хто вже фізико, напевно, кожен таке зможе зробити, ну, але це треба було просто робити. Ви це, Назарію, робили, за що вам вдячні. Тепер просимо презентувати проєкт. Так, от Зарина Іванівна показує ваш ліхтарик. Не знаю, що про нього будете говорити, але ми пишаємося, що ви не сиділи просто так вдома. Ну, як ви вчилися в школі, але попри те, ви ще й творили такі потрібні речі для наших захисників, тому молодчинка. Прошу. Можна починати? Так, можна. Вибачайте, що я таки зробила в слові. Так. Назва проєкту Energy Dragon – це, якби, викачувати енергію, проблемні перепони. Як викачувати енергію з батарейки і берегти довкілля? Ціль даного проєкту є вивчити явище електромагнітної індукції, дізнатися принцип роботи блокінг-генераторів, Там слайдами подивися, бо не відповідає розповідь слайду. Тут не видно слайду? Слайд видно, але не той, про який ви говорите. Передостанній слайд ми бачимо. О, тепер бачимо перший. І прошу продовжити. Другий. Ціль даного проєкту є вивчити явище електромагнітної індукції, дізнатися принцип роботи генераторів, блокінг-генераторів для підвищення ступеня викачування електричної енергії. В наш час використовується дуже багато батареїв, щоб заряджати якісь годинники, так само якісь іграшки. Є два найпопулярніших типи – АА і ААА. От АА – це більші, а ААА – це менші. Ці дві батарейки мають 1,5 вольта провод. Після того, як вони використали, в кращому випадку ми їх викидаємо в спеціальні контейнери для батарей, щоб вони пішли на переробку. Ну, або дехто може її викидати в сміття. А сміття спалюють, і батарейки дуже багато забруднюють так само, крім повітря, якщо їх спалюють. А якщо не спалюють, а викидають у воду або на ґрунт, то так само дуже багато ґрунту навколо забруднюється. І коли він забруднюється, так само вмирають ті, хто там живе. Не знаю, хто там живе. Мусиш досліджувати, ти мусиш все знати. Ти не з тих, хто здається. Ну, черв'яки так само, може білки. Ну, в залежності від середовища і в залежності в воді риби так само. Ну, звичайна батарейка 1,5 вольт. Після того, як розрядчається приблизно до 1 вольту, вона потім не може нормально заряджати, а використовуватися в якихось годинниках, якихось іграшках і так далі. Тому їх викидають. Але є один спосіб, щоб підвищити напругу використаних батареї. Це реалізовані на схемі
явище електромагнітної індукції. Такий перетворювач складається з батарейки, кутушки, діода, світлодіода і перемикача, ну і конденсатора. Як навантаження світлодіода, ми використовуємо світлодіод, який горить лише при 3-вольт напруги. А батарейка має лише 1,5 вольта, і цього недостатньо, щоб світлодіод світився. Якщо замикати і відмикати контакти, то світлодіод буде світитись. В залежності від того, як ми інтенсивно натискаємо на кнопку, так він буде світитися. Зараз покажу відео, якщо буде видно. На відео видно, що світлодіод, який горить лише при 3-вольт напруги, починає горіти від 1,5-вольтової батарейки. Якщо в схемі використовувати вольтметр, то можна побачити, наскільки напруга зростає. Члени журі вже починають теж експериментувати. Ми обговорюємо в супервизорі питання комп'ютерної графіки візуалізації. Для того і конкурси, ми впроваджувати нові ідеї. До речі, на залі їх багато. Він колись пробував робити крісло невагомості, тому що все одно ще йому зробить пам'ять, як одначай, який займався з ним раніше. Продовжуйте, Назарій. Так, що це висло? Чи то ви зупинилися? Назар, кажіть, щось ми вас не чуємо. Він точно хоче сказати, хто любить експериментувати, приєднуйтесь в школу фізичних експериментів, яка працює при Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника, науковий керівник Ігор Ліщинський, і ми бачили сьогодні теж роботу наукового керівника Галини Войтків. Там завжди цікаво, там практичні речі ви дізнаєтеся, які точно в житті пригодяться, і без яких ми не врятуємо ні людей, ні планети. Ви закінчили, Назарій? Саме все гаразд. Суть ми зрозуміли, але вас вивело взагалі чогось. Так, я думаю, що ви зможете, пане Ігоре, може ви додавите тоді? Бо видно, що він дійсно хвора дитина. Пустите до контакту свого екрану. Давайте. А ви потім приєднаєте. Ігор Ліщинський, кандидат фізико-технічних наук, викладач кафедри фізики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Просимо, пане Ігоре. У вас ще є одна хвилина, ви можете її використати. Шукаю тут результатів, де вона є. Скажіть просто підсумок в кількох словах тоді. Так, є? Буде говорити, а я просто... Назаре, одужуйте. Ви мусите очно нам ще то все продемонструвати в Центрі освітніх інновацій. Робіть підсумок. Я не бачу. Кілька слів на підсумок, 30 секунд. Прошу.
Що ця робота дала? Чим вона корисна, практична? Що пробуєте далі робити? Думаю, не далі робити ліхтарики перемоги. Я думаю, що такі у вас є ще ідей багато. Спосіб організації перемоги. Так, вона чути. Підвайте підсумок. Я чую, але в мене вибухся. Я не бачу, що не чує. Ну, мета яка проєкту? Батарейка використовується до 1 вольта, а далі викидається. Ми зробили профіль генератор, який дозволяє витрачити ту енергію у парку до нуля. Таким чином ми можемо продовжити термін служби тих батарей. Чим збережемо довкілля? Менше буде купляти батарею, менше їх буде потрапляти на смітник, і від того виграє екологія. Так, якщо користувати. Молодці. Для того, аби виготовити блокінг генератор, ми теж використовували матеріали, які вже раз використовувалися. Зокрема, там зберігаючі планс, там діоди, транзистори і так далі. Молодці. Вся проблематика сьогодні висвітлювалася. Я вже не знаю, про що тільки сьогодні не було на кожному проєкті. Молодці. Ми зрозуміли, що ми тепер ще маємо всі приносити батарейки, їх не викидати, тому що ви знаєте з нами, що робити. Дуже цікава пропозиція. Бажаємо вам успіху і подальших цікавих проєктів. Зараз уже 17:20 і ми, в принципі, ще й кілька хвилин не завершили, так? Бо вже чекають... Я запомнітила, в принципі, я думаю. Так, не закінчуйте вже свій показ слайдів до кінця. Так, це схема блокінг генератора, можна натискати пальці на контакт, звичайно, можна, але воно не дуже зручно. Ми зробили цей блокінг генератор на транзисторі, замотали спеціальний генератор, тобто там мотали кілька типів трансформаторів на сенсорах по сенсіях, ну і збирали сорті, які давали результат. Вони завжди можна підібрати так чесного моду, щоб до цього сорти. Ну і тим чином процеска схема дає. Схема відома, можу так казати, ну, але так для навчання, учням, дітям, воно дуже так. Дуже дякую, пане Ігоре. Відеться лампочка є, від витової батарейки, маємо на поле подивитися. І все, дякую вам. Дякую вам. І хто сказав, що фізику не цікаво вивчати? Фізика – це життя, тому будемо приєднуватися до ваших проєктів і з задоволенням слухати вашу презентацію. А у нас чекають люди мистецтва. Ви знаєте, що нещодавно в Івано-Франківську відкрилася школа дизайну, яка працює на базі Центру професійно-технічної освіти номер 1. Керівник школи дизайну Людмила Берчинська, і сьогодні її вихованці презентують цікаві проекти, як можна давати нове життя старим речам. Отже, Вікторія Куніцина, ліцей номер 12, презентує проєкт «Красиве майбутнє старим речам». Пані Людмило, надаємо вам слово. Добрий день, пропоную вашій увазі презентацію. Ми бачимо, що ви знаходитеся якраз у приміщенні сучасної STEM-лабораторії, де працює школа дизайну. Просимо до слова. Центр «Красиве майбутнє старим речам». Берегти екологію навколишнього середовища мусить кожен із нас. Так дбати і про екологію на своїх чинні вибуху. Утворення відходів супроводжує людство протягом усієї його історії. Ви маєте презентацію, чи вам включити? Я знаю, що у вас була презентація. Зараз технічні трошки неполадки, ми зараз це виправляємо. Вибачте, зараз ми вже все. Зараз чекаємо.
появляється на екрані ваша презентація. Є, бачимо. Є вже? Так, так, ось такі гарні моделі, просто фантастичні. Ось саме ми будемо старим клішам. Берегти екологію навколишнього середовища мусить кожен із нас. Як дбати, то екологія стоїть в чинній місці. Утворення відходів супроводжує людство протягом усієї його історії. Що вище рівень розвитку, то більше слідів її діяльності у вигляді відходів. Залишайте на землі, не спить угоду, бо відходи людське життя, на жаль, уявити та не може. Треба приймати принаймні зменшити відповідь. Знизити ту шкоду, яку вони вчинять у самому живому. У природі немає ніякого сміття. Усе створено природою, створює початком чогось нового, але ми люди у процесі життєдіяльності створюємо сміття, з яким ми знаємо, що робити і куди ходити. Стає все менше і менше місць, де його можна розмістити. Тому що люди не хочуть жити поруч зі своїми сміттєзвалищем. Чим більше місто, тим більше звалище. Виносячи з будинку сміття, ми рідко замислюємося про те, що з ним відбувається далі. А відбувається ось що. Підготові відходи основному звозяться на звалище, але вони не є ефективні. До боротьби з усе більш зростаючим обсягом відходів, крім того, вони завдають чималої шкоди на навколишньому середовищі. Навіть облаштовані за останнім словом техніки розвалищі створюють цілий комплекс екологічних проблем. Тут зібрано стільки часу, необхідно, щоб повністю розповідати. Так що спробуй робити сміттям? Яке рішення? Рішення, яке допоможе врятувати планету і водночас позбутися непотрібних речей, екологічно будується на принципі зменшити, використовувати повторно переробляти. Тобто дати сміттю друге життя. Що можна зробити із старих печей? Ідея усвідомленого споживання охопила весь світ. Для зменшення викид та збереження екології модельєри виділяють вибір зживаних речей, що є одним із напрямків моди. Ми також нетрадиційно підійшли до екорішення подарувати друге життя живому одягу. Старі джинси стали чудовим матеріалом для пошиття нової сукні. Дякую за увагу. Молодченка, ми тепер будемо знати, куди джинсові речі треба нести. Таке чудове плаття у вас колись наша студія дизайну виготовляла екосумки із джинсу і ще вишивка стара. По-любому в когось, то ми залишилися вишивка, яка вже десь не має такого вигляду естетичного, яка не використовується за призначенням. Теж можете взяти собі на замітку. А давати життя старим речам – це дуже корисно. Так, ми переможемо, нам треба буде очищувати планету від... Уже не можна сказати непотребу, бо оскільки сьогодні цікавих ідей запропонували, що тільки би наша влада прислуховувалася до ваших пропозицій, а вона прислуховується, бо відкрили таку школу дизайну, маєте таку гарну лабораторію, ви такі мудрі та новиті діти. Тому ми в вас віримо, дякуємо за ваші проєкти. І є ще у вас одна цікава робота, пані Людмила, Анастасія Гаврищук, теж вміє давати нове життя старим речам. Дякую.
Давайте зразу. Так, вітаємо. Це у нас Анастасія, так? Мені вітання, мене звати Настя. І до вашої уваги я пропоную відеопрезентацію. З задоволенням дивимося. Поки включають відео, чи появився Олександр Дем'янчук із Ланчинського ліцею імені Юрія Шкурбаляка. Ще одна дитина, яка сьогодні в нас не виступила, просилася онлайн. Графіку ми чітко дотрималися, але бувають різні обставини. Такі правила ви можете сьогодні бути, тому що якщо ми будемо захищати проект, то і ви будете претендувати на перемогу. Отже, дивимося відео, яке нам презентує Анастасія Гаврищук. Хто вам приносив той весь одяг, то ви збирали на оболошення, чи як, бо ми теж такого вам принесемо. Серед тих речей, які надавали допомогу, дуже багато є джинсового одягу. Так, він міцний, він надійний, і як ви вмієте гарно їх перевезти. Нічого не, звуку нема, тому я от і говорю озвучено. Зробіть, пані Людмила, так, щоб було звук чути. Це Степана, що не наша провина? Пані Людмила, нема звуку. Ми все розуміємо, але так красиво дівчата розповідають. Тихо, перепрошую трошки, бо відео записано звуком і ми пробуємо, знаєте, щоб не було накладно. А ну зараз, перепрошую. Вже є, здається. Відео звуком зараз іде? Так, вже звуком. Вкрачення все вміє, і дизайн, і відео, і ідеї цікаві, молодці. Креативні, мудрі, професійні. Хто ще не встиг записатися в школу дизайну, правда, не знаю, чи є ще місця, то будемо дуже просити пані Людмилу і, зокрема, Анастасію. Можете вас, друзі, приєднуватися до вашого такого творчого процесу? Звичайно, ми дуже будемо раді бачити усіх у нашій школі дизайну. Запрошуємо усіх. Ви бачите, які чудові речі ми можемо зробити. А скільки ще цього ми не знаємо, що ви можете. Пані Людмила теж дуже гарний наставник, не тільки як науковий наставник цього проєкту,
нас, звичайно, талановита професійна людина, яка навчить вам усім секретам не тільки дизайну, а й гравецької справи, і перукарської справи, ви знаєте значно більше. Дякуємо вам, дівчата, ви неймовірні. Бажаємо успіху і нових гарних речей та виробів. Дякую вам дуже. Молодці. Дякую. Ви не повірите, з нашим конкурсом та із центром, зокрема, повезли вже дуже багато історій. Ми навіть не знали, як ми маємо поступити, ми коли відбирали роботи на другий етап. Як ви думаєте, який був наймолодший учасник нашого конкурсу? Бо згідно положення, це є вихованці 7-11 клас, переважно 13-17 років. А роботу подав першокласник. Оценко Марк, який приїхав з Миколаєва. Ми от вирішили, що прийде Марк захищати проєкт. Треба ламати стереотипи, так, це STEM конкурс, треба знати фізику, хімію, математику. Чи від хвилювань, чи як він захворів, зараз у нього температура майже 40 градусів. Ми за нього дуже вболіваємо, він точно виздоровіє після наших побажань. Але якщо можна, Василь Степанович, хоча б включити ту презентацію, ця дитинка з еко-кришечок, виготовляє різні вироби, які тільки конкурс він не долучається. Йому все цікаво. Ці діти, вони, направду, не переможні. Вони можуть все, і ви можете одним оком заглянути, який свічник, скришечок ця дитина змайструвала для нашого конкурсу. А взагалі, напевно, тим, чим може пишатися цей заклад, це центр не тільки освітніх інновацій, це центр, де ми єднаємо і дітей, і педагогів, і батьків, де ця ідея творчості і натхнення запрошує всіх охочих не тільки приєднуватися до конкурсів, не тільки до гуртової роботи, яка триває, до тих шкіл нових, яких ми відкрили, до нових проєктів, до подорожей. І сьогодні теж буде для вас приємна несподіванка. Спочатку подивіться, і дизайн, який красивий. Він, можливо, залучив свою родину, бо батьки педагоги до роботи. Але от простенький, який красивий, підсвічник із кришечок. Різного дизайну, різної кольористики, напевно. І бачите, з прикрасами, далі пішли вже інший дизайн, шлях досконалення нескінченний. Напевно, такого точно ви ніде не знайдете. Тільки можете замовити у нашого Осенка Марка. Ми йому бажаємо швидкого одужання, не знаю, як же його вирішить, а подарунок він теж має отримати 1 червня. Перш за все, за сміливість, за те, що вся родина мусила допомагати їм, можливо, робити йому презентацію, може він і сам теж уже вміє її створювати. Напевно, тому так нам і сьогодні, напевно, на одному диханні вже сама не вірю, що то майже вже так. Всі учасники виступили за винятком цієї дитини Олександра Дем'янчука. Дуже шкода мені, що він не виступив. Презентація є до розгляду членів журі. Хіба хоч слайди покажіть, щоб люди знали, яка була робота, бо це практичний досвід енергозбереження у ліцеї та вдома. Ізланчина наш учасник конкурсу, ліцею Єрошко Маляка. Покажіть кілька слайдів, щоб з нашого боку наша совість була чиста, адже ця робота – це старання дитини, і хоч подивитися одним оком, що вони хотіли презентувати на наш конкурс. І всі 45 учасників, але є ще в нас унікальна робота. Серед наших учасників, ви знаєте, географія дуже, дуже велика. Усі, майже всі області України, більшість районів Івано-Франківської області. Але в нас ще сидять учасники із Криму. Із Криму того, який буде нашим. Із Криму того, який завжди нам повертає приємні спогади. Не тільки про море, про то тепло, про душу, а про тих патріотів, які тримаються міцно до сьогоднішнього дня. Тому дивимося кілька слайдів про енергозбереження у ліцеї та вдома, а потім будемо знайомитися з нашими кримськими друзями. Так, потужний проект про приміщення, про дослідження, про батареї опалення.
розрахунки, ну, ціла теж робота Малої академії наук. Шкода, що немає її презентації, але вартувало, напевно, того уваги, тому що навіть розрахунки проведено. І як можна зекономити на виготовлення вікон, на втеплені приміщення. Можливо, будете переглядати наш відеозапис. Нагадую, що хто не встиг почути прямі трансляції, той може завжди переглянути відео на сторінці Facebook Центру освітніх інновацій. А надалі воно буде завантажено на наш YouTube-канал Центру освітніх інновацій. Тому може кожен ознайомитися. А ми дякуємо також Олександру Дем'янчику за презентовану роботу. І хочемо запросити Максимка Маркова, того Максимка, який отримав із рук Олесі Власій, із родини Власій, тієї родини, яка, напевно, є ангелом у своєму будинку, яка є ангелом для своїх вихованців, пане Петре. Ми говоримо зараз саме про Олесю Власій, про наставника нашого Максима. Йому теж ще немає 13 років, він молодший, ми не будемо розкривати секрети, тому що в нього ідеї геніальні. Про того Ангелика, який допоміг нам сьогодні цей конкурс провадити. Про того Ангелика, який тримає небо над нашими захисниками, над Україною. І про того Ангелика, який Максим потворив разом з Олесею Власій, а сьогодні буде захищати свій соціальний проект «Брати наші менші». Сьогодні я буду представляти свій соціальний проєкт «Брати наші менші».